проект «Політика» є знову в ефірі телеканалу «Рада». Моє вітання вам, любі телеглядачі. Дякуємо за вашу увагу. Ну, а ми, як завжди, традиційно у цій студії виділяємо головні та актуальні події, підбиваємо підсумки разом з експертами та політологами. І наразі зі мною у студії Дмитро Васильєв, політичний консультант. Пане Дмитре, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас. Пане Дмитре, перед тим, як розпочнемо нашу розмову, хочу нагадати нашим телеглядачам, що 28 червня наша країна відзначає важливу дату. Це 25-річчя з дня ухвалення основного документу України – Конституції. І наш телеканал готує спецпроект «Моя Конституція-25». Друзі, кожен з вас може стати обличчям даного телепроекту. Про усі подробиці та деталі дізнавайтесь на нашій офіційній сторінці на Фейсбуці. Переходьте, читайте та долучайтеся. Ми раді кожному з вас. Пане Дмитре, ну а ми переходимо до нашого обговорення. Мені здається, що найобговорюванішою темою цього тижня це була, заперечно, зустріч американського та російського президентів Джо Байдена з Володимиром Путіним. І мене безпосередньо цікавить цей захід у контексті нашої країни. Наскільки, взагалі, ваші враження, чи можна говорити про потепління стосунків між Заходом та Росією, і на що сподіватися нашій країні? Сполучені Штати Америки сказали, що ніякі санкції, пов'язані з Україною, не будуть відмінятися. Це перше, інтерес для України. Друге, Путін вичавив із себе вступ України в НАТО. Мені далі не цікаво, в якому контексті він це говорив, але він сказав фразу «вступ України в НАТО». Звісно, що він з цим не погоджується, але він так сказав. І третє, Байден дуже чітко заявив під час прес-конференції, що Україна не буде розмінною монетою, і територіальна цілісність і суверенітет України є ключовим інтересом. Тому це, якщо говорити коротко, про інтереси України і результати цієї зустрічі для нас. Очевидно, що є дуже багато запитань України до американського президента для обговорення з американським президентом. І сподіваємося, що зустріч президентів України та США буде незабаром. Це вступ України в НАТО, це ПДЧ. Це продовження тих реформ, які є, і підтримка реалізації цих реформ Сполученими Штатами Америки. Це очевидно, що воєнна, у всіх сенсах воєнна підтримка Сполученими Штатами Америки, України. Це і озброєння, це і вишкіл наших військових, це і допомога до підняття стандартів до стандартів НАТО, українського війська, ну і так далі, і так далі. Якщо говорити про потепління взаємин між Росією та Сполученими Штатами Америки, я думаю, що це була надзвичайно важлива зустріч для того, щоб, ну, якось, так знаєте, прицілитися один до одного. Зустріч знайомства, так? Це не знайомство. Байден і Путін дуже добре один одного знають. Я розумію, вони знайомі. Просто на рівні президентів. Вони знайомі, тим паче, що Байден бачив Путіна на рівні Путіна-президента. Він розуміє, з ким він має справу. Я думаю, що для Путіна цікаво було все ж таки зрозуміти, який Байден як президент. І чи всі ці історії, які говорять про те, що у Байдена вже здоров'я не те, що він вже не тої сноровки, якою він був раніше. Ну, Путіну було особисто, персонально важливо відчути і побачити, в якому стані сьогодні є президент Байден. І по тих заявах, які ми бачили Путіна вже навіть не під час прес-конференції, а на наступний день, видно, що Путін достойно оцінює Байдена, його можливість бути президентом, його здатність бути президентом і дуже чітко відстоювати інтереси Сполучених Штатів Америки. Точно так же, як і Байден, намагався чітко сказати про те, що Путін достойний опонент. Очевидно, що Сполученим Штатам Америки дуже важливо зрозуміти, в яких точках можлива співпраця між Сполученими Штатами Америки і Росією, саме для збереження нерозповсюдження озброєння, для того, щоб зберігався мир і спокій на нашій планеті, ну і для того, щоб Сполучені Штати Америки були набагато більш убезпечені проти можливих кібератак від Російської Федерації, ну і взаємодія Російської Федерації з Іраном та Китаєм, що могло би порушувати геополітичну стабільність. Можна говорити про те, що Джо Байден чітко дав зрозуміти Володимиру Путіну, що ніяких маніпуляцій і загравань, як було раніше, так і до нашої сторони безпосередньо, більше не буде. Мені надзвичайно цікаво, що було в неофіційній частині цієї зустрічі, віч-навіч. Тобто, що було не для публікації, не для пресі проговорено, і як Володимир Путін це сприймав,
і що Володимир Путін також говорив Байдену. Очевидно, що Володимир Путін прийшов на прес-конференцію з певними заготовками. Особливо, на мій погляд, такою стандартною для Росії була заготовка кінцівки виступу президента Путіна на прес-конференції, коли він звертався до дітей через доньку одної з журналістів, яка задавала запитання. Але очевидно, що у нього його порядок денний міг бути змінений, тому що він не зробив ніяких вступних заяв для цієї прес-конференції, і він зразу почав відповідати на запитання. В той час, як Байден був набагато більш підготовленим, він зробив дуже чіткі заяви і розказав про свій порядок денний, про американський порядок денний, що насправді потім вже вело прес-конференцію за цим порядком денним. Тому, на мій погляд, з точки зору психологічної стабільності, після зустрічі Байден виглядав на порядок більш підготовленим, психологічно врівноваженим і переконливим у тому, що він говорив. Пане Дмитре, на вашу думку, задля чого розділили виступи президентів, брифінги окремі? Це зроблено навмисно? Сполучені Штати Америки, адміністрація президента аналізували попередні зустрічі президентів Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Я думаю, що одним із ключових досвідів була зустріч Путіна з президентом Трампом. І очевидно, що під час прес-конференції Трамп допустив декілька помилок і одну кричущу помилку. Фактично спільна прес-конференція, вона дійсно могла завдати певної шкоди інтересам Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати, адміністрація президента Байдена це дуже чітко обговорювала, і в результаті обговорення було прийнято президентом рішення, що ці прес-конференції треба розвести. До речі, це також чітко показувало з самого початку, що мета зустрічі і результат зустрічі не буде мати якихось конкретних підписаних документів або конкретних домовленостей. Очевидно, що з самого початку метою було зустрітися, налагодити персональний президентський контакт між двома лідерами, проговорити ключові кричущі питання, які були в зоні інтересів як Сполучених Штатів Америки, так і Російської Федерації. Ну і одній іншій стороні окреслити свої чіткі позиції по тих чи інших ключових питаннях і свої червоні лінії, що насправді було і зроблено. І судячи з того, що зустріч була по часу менше, ніж заплановано, це говорить про те, що насправді по деяких питаннях була або жорстка позиція Байдена, або якась незручна позиція Путіна, де питання не мало підстав для подальшого обговорення. Тобто те чи інше питання просто обрублювалося, говорилося про те, що ми почули думки один одного, але позиції поки що не порушені, тут немає чого обговорювати. Тоді як розуміти тези стосовно нашої української сторони війни на Сході, що Мінські домовленості не виконуються нашою стороною, що російська сторона на своїх кордонах проводила військові навчання, паспортизація нашої країни, на Сході України, плюс там ще Путін говорив про проведення виборів на окупованих територіях? Це слова Путіна, які він говорить протягом останніх 7 років. Нічого не було, В цьому сенсі нічого не змінюється. Слухайте, ми бачили того Путіна, якого ми знаємо. Така позиція Путіна, така позиція Російської Федерації. Вони на цій позиції стоять. Це, до речі, звичайна позиція російської дипломатії, яка використовується і президентом, і міністром закордонних справ Російської Федерації ще з часів, наслідство від Радянського Союзу. Зазвичай вони дуже уміло оминають важких питань, які задають їм. І вони подають це питання в якомусь іншому світлі. Але по тих якихось домовленостях, які вони досягали з тою чи іншою стороною, вони дуже ретельно проходяться по кожному пункту, знаходять якусь кому, яку вони вважають, порушують там інша сторона підписання того чи іншого документу. І зазвичай для них Мінські домовленості – це той папір, яким вони будуть користуватися завжди і говорити про те, що Україна просто кричуще порушує ті чи інші домовленості, які висловлені в цьому документі.
Тобто для них це нормальний підхід, який ми знаємо, і який знають Сполучені Штати Америки. Тому тут нічого дивного немає, і зважати на позицію Російської Федерації, звісно, що потрібно, потрібно її розуміти. Але ставитися до того, як до доконаного факту, ніколи не потрібно. Тому що Україна не порушує Мінські домовленості. Пане Дмитрію, як ставитись до того, що тема Криму вона не була піднята? Більше того, вона ж готується саміт Кримська платформа до 30-річчя незалежності України. Я думаю, що про Крим в непублічній частині бесіди могла йти мова. Я думаю, що Байден чітко сказав, якщо американська адміністрація і президент Байден заявили про те, що жодна із санкцій, які є проти Російської Федерації, пов'язані з Україною, не будуть зняті, то ми знаємо, що є санкції, які пов'язані з Кримом. Очевидно, що президент Байден це чітко також міг сказати артикулятивно російському президенту. Інше питання, чому це не війшло в публічну площину. У Байдена не було завдання посваритися із Путіним. У Байдена було завдання налагодити контакт для того, щоб домовлятися по тим питанням, де вигідно одній і другій стороні домовитися. І він про це дуже чітко і неодноразово говорив як до зустрічі, так і під час своєї прес-конференції. Тому у нього не було завдання виводити із рівноваги російського президента, який завжди говорить про те, що для нього питання Криму закрите. Для світу не закрито, для Сполучених Штатів не закрито, для України не закрито. Я думаю, що Путін цю позицію від Байдена чув. Але була домовленість, і Байден, як дуже досвідчений розумний політик, про це в публічній площині не заявив. Ну, тому що це не на користь самій ідеї зустрічі між Байденом і Путіним. На вашу думку, як розгортатиметься сценарій взагалі розвитку подій на сході України далі після цієї зустрічі? І все-таки планується зустріч нашого президента Володимира Зеленського з Джо Байденом. На вашу думку, як має вести себе наш президент? Пам'ятаєте ті тези, чому Україна досі не в НАТО, ставилися запитання? Чи має бути риторика ось такою, ствердною, жорсткою? Я думаю, що позиція президента абсолютно правильна. Щодо вступу України в НАТО. Президент має чітко висловлювати позицію і українського народу, і української конституції щодо євроатлантичних інтеграцій. І очевидно, що президент має чітко заявляти бажання України отримати ПДЧ, точніше мету України отримати ПДЧ і досягнути в результаті вступу в НАТО. Інша справа, що потрібно дійсно вести переговори. Треба дуже чітко обговорювати всі ключові позиції, що потрібно для того, щоб ПДЧ було отримано. І наголошувати на тому, що потрібно ставити дедлайн. Очевидно, що були публічні заяви про те, що США бачить Україну в НАТО і бачить, що Україна може отримати ПДЧ. Очевидно, що ми почули із Сполучених Штатів Америки, що Україна має розібратися із корупцією перед тим, як вступати в НАТО. Але це публічні важливі заяви, які Україна також має і чути, і реагувати не тільки словами, а й конкретними діями. Тому що ті порушення, з якими було призначено нове керівництво Нафтогазу, вони стали, можливо, стали результатом того, що Байден заявив про спокійне ставлення до можливості добудови Північного потоку-2. Це ми маємо розуміти. Фактично всі процеси в судовій системі України і ті рішення, які приймав Конституційний суд, парламент і ті законопроекти, які потім парламент намагався прийняти, як він їх приймав, в якому виді, говорить, ну і сам факт того, що все ж таки корупція в Україні є, всі це розуміють. І президент, і Слуга народу це також признають. З приводу Північного потоку-2, на вашу думку, цілком ймовірно те, що він буде введений в експлуатацію? Так. У мене немає жодного сумніву, що цей проект буде реалізований. Інша справа, яка буде доля цього проекту. Інша справа, коли він буде зреалізований, і що Росії потрібно буде вкласти для того, щоб це, скільки зусиль треба буде і ресурсів треба буде покласти для того, щоб цей процес здійснити, добудувати цей проект. Надзвичайно інтригою залишається, хто переможе на виборах в Бундестаг в вересні, хто стане прем'єр-міністром, канцлером, канцлером Німеччини.
Яка позиція і політика буде нового уряду щодо Північного потоку-2? Яка позиція буде інших країн? Ми розуміємо, що європейський зелений курс, який приймає і Брюссель, і всі столиці Європи, він також буде не на користь цього Північного потоку-2. Через 10 років у нього будуть величезні проблеми і так, в результаті впровадження цього європейського зеленого курсу. І того зеленого курсу, який також зобов'язалися реалізувати Сполучені Штати Америки. Тобто пуста бензоколонка буде не такою впливовою, в тому числі через Північний потік-2, як наповнена, як на сьогоднішній день 2021 року. Тому тут є дуже багато запитань, але Україні все рівно потрібно впроваджувати свою проактивну позицію, все рівно виступати категорично проти добудови цього проєкту і давати аргументи нашим західноєвропейським і американським партнерам, які би додавали позиції їм для впровадження тих чи інших рішень, які будуть боляче ударяти по Російській Федерації в результаті і реалізації цього проєкту і всієї тої агресії, яка вона здійсняє як на Україну, так і на європейський континент. Пане Дмитре, ви знаєте, є такі думки серед експертів стосовно того, що зрушення в українській ситуації стосовно війни на Донбасі та навіть Криму, вони можуть відбутися лише, коли для цього будуть сприятливі умови у Кремлі. Не те, що Росія, грубо кажучи, дасть добро, а просто будуть якісь такі там умови, ну, я не знаю, там, чи якийсь такий момент, такий коридор, який дозволить все-таки щось провести на користь для нас, який не відбудеться, як ви вважаєте? Чи дійсно це так? Ви знаєте, на мій погляд, той же самий вступ України до НАТО, давайте так. Ви знаєте, на мій погляд, принципова позиція і політика, точніше, Російської Федерації не може змінитися при президентові Путіні. Він обрав цю політику, він обрав цю позицію з самого початку. Ми спостерігали еволюцію цієї позиції. На початку не все було зрозуміло, але через 20 років його правління стало зрозуміло все. Навіть через 14 та через 8. Тому фактично при президентові Путіні, я думаю, що принципових змін не відбудеться. Можливо, президенту Путіну прийдеться через певний час, коли дійсно реалізація цього європейського зеленого курсу, коли зміни на енергетичних ринках будуть призводити до дуже негативних наслідків для російської економіки, і вона вже не зможе справлятися з тими викликами, які, перед якими вона сьогодні стоїть, стосовно тої позиції і політики агресивної Російської Федерації, можливо, тоді буде включений проєкт «Приємник», який, по суті, буде змінювати політику Російської Федерації, тому що буде змінене керівництво. При президентові Путіні принципово нічого мінятися не буде. Ще побутує думка, що Росія взагалі такий сценарій так себе поводить на нашій території, там веде війну, аби нас так не взяли до НАТО, аби наша країна не вступила до НАТО. Однак чому? Пам'ятаємо тезу Байдена, коли він сказав, що війна – це не перепона для того, аби вступити так, в НАТО. Так, це насправді надзвичайно сильна позиція, яку ми почули від Сполучених Штатів Америки. Але ми маємо чітко розуміти, що так, Сполучені Штати Америки мають великий вплив на рішення НАТО, але рішення приймають всі члени. І є декілька країн, які принципово проти того, щоб Україна отримувала навіть ПДЧ. Очевидно, що вони співпрацюють з Російською Федерацією в тому числі. І їхня позиція сильна. Якщо не буде змінений статут, то принципово ця позиція не буде змінюватися. І Сполучені Штати Америки навіть за великі зусиль не зможуть переконати всіх членів НАТО для того, щоб змінити позицію. Але якщо буде змінений статут, якщо дійсно Україна зробить все необхідне для того, щоб отримати ПДЧ і потім вступати в НАТО, то це абсолютно очевидна можливість для подальшого розвитку подій в Україні. Чому Російська Федерація категорично проти? Це ж не просто, що вона там розглядає НАТО як той агресивний блок, який буде нападати на Російську Федерацію. Це важлива позиція для російського електорату, для російського народу, для публічної позиції. Очевидно, що Росія чітко розуміє, що НАТО нападати на Росію не буде. Але Росія чітко розуміє, що у неї є стратегічний план поновити імперію. В тому чи іншому виді, в тому чи з тою чи іншою назвою. Але стати тою потужною силою, яка була за часів Петра і за часів Іосифа Сталіна. І тоді це стало можливим тільки тоді, коли Україна стала частиною цієї імперії.
Тому вони розуміють, що без України імперія неможлива. І тому вони наполягають на тому, що Україна має стояти близько до них і так або інакше бути взятою Російською Федерацією для побудови імперії. Ну, тим не менш, нам своє діло робити, виконувати своє так, домашнє абсолютно. Завдання. Пане Дмитре, дуже вам дякую. Дякую Дмитро вам. Васильєв, політичний консультант, був з нами, говорили про актуальні та важливі події в нашій країні та поза її межами. Друзі, дякую за вашу увагу і, як завжди, нагадую, що 28 червня відзначається 25-річчя з дня ухвалення Конституції України, а наш телеканал «Рада» готує спецпроект «Моя Конституція-25». Кожен з вас може стати його обличчям. Про усі подробиці та деталі дізнавайтесь на нашій офіційній сторінці на Фейсбуці. Переходьте, читайте, долучайтесь, ми раді кожному з вас. До нових зустрічей!